Абрамси прибудуть вже восени. Першу партію американських танків офіційно схвалено до відправки в Україну. Начальник відділу закупівель армії США Дуг Буш заявив, що Штати схвалили постачання в Україну першої партії техніки, і вони прибудуть вже на початку осені. Початкова партія складатиметься з 6-8 танків. Усього США планують відправити 31 Абрамс, що відповідає українському батальйону. Танки вже готові, тепер вони мають потрапити до Європи, а згодом до України, разом з усім, що з ним їде. Це боєприпаси, запасні частини, паливне обладнання та ремонтні засоби. Отже, це не лише танки, а повний пакет разом із ними – все, що у процесі, заявив Буш. Нагадаю, що українські військові розпочали навчання на Абрамс-М1, як повідомляє The New York Times, з посиланням на джерела у Пентагоні, у Німеччині розпочала навчання перша група з приблизно 400 українських солдатів. З них близько 200 бійців розпочали загальновійськові навчання на полігонах Гранфері та Хоенфельсі. А ще 200 солдатів освоюватимуть експлуатацію та обслуговування «Абрамс». Програма навчання триватиме від 10 до 12 тижнів, а вже до осені боєготові танки зможуть дістатися до полів битв в Україні. США відправляють більш старі моделі танків замість сучаснішої версії, бо кажуть, що на доставку новіших танків пішов би рік. Крім того, з машин, які відправляють в Україну, знімають засекречені елементи. В Україні сподіваються, що ці танки зможуть встигнути взяти участь у нинішньому контрнаступі і що міцна броня та потужне озброєння Абрамсів можуть допомогти українським силам прорватися на півдні та сході, де йде жорстоке протистояння, де війська шукають слабких місць в обороні противника.